Моє життя може кардинально змінитися найближчими днями. Думаю, що ви знаєте, але все одно поділюся думкою про шкоду одноразового харчування. Маю приклад знайомої, і тут їй випадково трапляється реклама такого нового експериментального лікарства, яке дозволить зробити її молодшою. Я експериментував з таким продуктом, як коров'яче вим'я. До речі, можна аналогії про стероїди ще провести. Про защемлення м'язів. Що це таке, чому виникає, як позбутися. До речі, по калорійності, щоб ви знали, не дивлячись на те, що бананова шкірка не є така дуже вже аж солодка, відносно самої м'якоті банана, але калорії там практично так само. За рахунок чого? Фізичні вправи можуть замінити безліч ліків, але жодні ліки у світі не можуть замінити фізичні вправи. Ви не вживаєте фармакології, було б цікаво почути, що ви вживаєте. Вітаміни, які скільки, можливо, ще щось. Підкажіть, будь ласка, як вправа на гомілки може полегшити роботу серця? Привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео у форматі тренуємося, спілкуємося і харчуємося. Я розповім вам про антиейджинг, про біохакінг, про харчування. Про силові види спорту сьогодні розказувати не буду. А от всякі різноманітні цікавинки, зокрема про фільм. Дуже такий цікавий фільм я переглянув останнім часом. Про антиейджинг, до речі, я вам розкажу. Дуже гарний фільм, думаю, вам буде цікаво про нього почути. Отож, хто ще не знає, нагадаю, мені 53 роки, 10 років я не використовую ніякої гормональної фармакології, мій зріст 166 см. Наразі моя ціль до сьогоднішнього дня була втримувати вагу в межах 66-67 кг. Друзі, але склалися такі обставини в моєму житті. Моє життя може кардинально змінитися найближчими днями, і мені потрібно бути сильним і повним енергії. Тому наразі моя ціль, зараз трошки я собі додав калорій в харчуванні, трошки хочу збільшити силові показники. Тому на вагу я зараз зважати не буду, а буду просто харчуватися в своїй визначеній калорійності. Калорійність моя, друзі, буде така. Базову калорійність свою я визначив в 2500 кілокалорій. На даному етапі свого життя, в даний період часу. Тобто зараз у нас грудень 2024 року. І, друзі, калорійність моя буде така. Отож, перший тиждень 3500 кілокалорій, другий тиждень 3000 кілокалорій і третій тиждень 2500 кілокалорій. Потім іде великий завантажувальний читміл на 7500 кілокалорій. Після цього повертаюся знову по цьому колу, щоб бути сильнішим і енергійнішим. До речі, про причини цього я вам, напевно, в наступному відео вже точно вам розкажу. Не буду наперед нічого говорити. Їм один раз в день, дуже пізно ввечері, перед самим сном, води випиваю 3-4 літри, сіль та підсолені продукти в цій повсякденній калорійності, традиційно вже відсутні в мене. Отож, що входить в моє цьоготижневе меню? Кілограм і 200 грам овочів, овочі 4 видів, традиційні для нас, для України, буряк, капуста, морква, цибуля. Я це все відварюю. Також я відварюю свинину собі. Багато досить свинини, до речі, майже 700 грам. Майже 700 грам свинини. Також в мене, вже як завжди, як у всій калорійності, кисломолочна продукція, сир, кефір. З круп в мене цього тижня гречана крупа. Також я додав собі в цю калорійність сироватковий протеїн без смаку Milky Land Островія, щоб добити білкову складову в цій своїй калорійності 30%. Також в мене присутнє яйце куряче одне. Також я додав собі арахіс, лущений арахіс, підсмажений на пательні. Я собі так гарно підсмажив, дуже прикольно. Також в мене є і олія соняшникова цього тижня.
Зі спецій я експериментую з корицею, наразі я є, і цукор ванільний. Кориця і цукор ванільний. Наразі я його додавав до цього свого протеїну сироваткового, плюс туди ще кефір входить. Одним словом, кисломолочний сир, кефір, кориця і ванільний цукор. Це все перемішую. І дуже-дуже, знаєте, це як десерт фактично виходить. Бомба, друзі. Я, до речі, хочу ще спробувати додати корицю оце до овочів і до м'ясних страв. І подивитися, як це буде. Який смак я відчую при цьому. Напевно, сьогодні ввечері я так і зроблю. Так, ісландський мох, як я вже говорив, завжди в зимову пору року я ісландський мох вживаю. І, здається, все сказав. Якщо щось не сказав, то ще потім доскажу. Так, і ціна цього раціону, я відразу порахував, 180 гривень в день – це суто закупка продуктів. Якщо перевести це в тверду валюту, це 4 євро і 7 євроцентів, або 4 американських долара і 25 американських центів. Якщо буде можливість, такий дуже-дуже непевний час, друзі, якщо буде можливість, я сфотографуюся, зроблю селфі в кінці тижня, і ви побачите мою актуальну форму на значку до цього відео. А, можливо, навіть і на перших секундах до цього відео. Так, що я ще хотів вам розказати про калорії. Того тижня я експериментував з таким продуктом, як коров'яче вим'я. Вирішив поекспериментувати. До речі, відразу вам скажу розподілення білків, жирів, вуглеводів в цьому продукті. Там 2 грами вуглеводів, 12,3 грами, це на 100 грам я говорю, 2 грами вуглеводів, 12,3 грами білка, як бачите, досить багато, 12,3 грами білка, і жир, звичайно, жир, там майже 14 грам жиру. Але я вирішив поекспериментувати, і я його відварював разом з іншим м'ясом, свининою, до речі, також, і з овочами, ще й з горохом. І, до речі, знаєте, як воно, і на смак, до речі, досить схоже, і з вигляду таке схоже, от на сою. От як ви приготуєте сою, воно і на смак трошки схоже, чимось схоже, а з вигляду, то фактично так як соя. Вигляд як в сої. Не знаю, чи буду ще колись вживати його, вирішив поекспериментувати, вирішив вам розказати, тому що цей субпродукт недорогий, і якщо у вас дуже такі обмежені фінанси, можете собі спробувати. Коров'яче вим'я. Так, друзі, що я ще хотів вам по продуктах розказати цього тижня, а саме про бананову шкірку. Так. До речі, якщо ви не знаєте, у шкірці банана міститься досить багато поживних речовин, починаючи від калію та магнію і закінчуючи натрієм та фосфором. Поживних речовин це мається на увазі мінералів, так? Тому що інших поживних речовин щось я там так багато не замітив. Якщо чесно, от мінералів так, досить багато. Цю шкірку банана використовують зовсім в різних, по-різному. Хтось там її для рослин використовує як підкорм для рослин. Хтось там навіть черевики натирає замість крему, бо вона так, типу воск, як віск так виглядає. Різні використання. Хтось там і зуби відбілює, хтось і шкіру очищає. Одним словом, величезна кількість різноманітних корисних властивостей. І в кулінарії, до речі, вона використовується. Її додають до смузі, до випічки, до чаю, чай можна неї зробити, до індійського карі і до м'ясного. Я додаю собі цього тижня, до речі, в мене є бананова шкірка трошки, я собі додав до калорійності, і я додаю до м'ясного, і знаєте, воно надає такого своєрідного, по-перше, м'ясне стає трошки м'якше, і воно таке стає трошки солодше, якщо можна так сказати. І взагалі такий досить прикольний смак відчувається. Тому спробуйте, досить прикольно, тим більше, що це безкоштовно, можна сказати, ви банан з'їли і все, шкірку не треба викидати. Собі додаєте, собі кудись ще. Так. І що мене, знаєте, що прикололо, от я запитав штучного інтелекта про користь
про бананову шкірку в кулінарії, і знаєте, що він мені таке прикольне відповів, що бананову шкірку, виявляється, як один з підпунктів того, що він мені про неї розказав, виявляється, що бананову шкірку можна використовувати як замінник м'яса в деяких веганських рецептах, наприклад, у веганських барбекю стравах. Не знаю, хто звідки таку дурість взяв штучний інтелект, тому що, якби зараз я вам розкажу про калорійність шкірки бананової. Тож, щоб ви знали, бананова шкірка, до речі, бананова шкірка має в своєму складі всього-навсього 2 грами білка на 100 грам. Так, трошки є білок, звичайно ж, трошки є, але там всього-навсього 2 грами на 100 грам. Як може ця бананова шкірка замінити м'ясний продукт? Це дуже смішно, я так приколовся, друзі. До речі, по калорійності, щоб ви знали, не дивлячись на те, що бананова шкірка не є така дуже вже аж солодка, відносно самої м'якоті банана, але калорії там практично так само. За рахунок чого? За рахунок того, що там менше вуглеводів, чим в м'якоті банана, але набагато більше жиру. Тому калорійність приблизно одинакова. Що банан, що бананова шкірка. Якщо будете використовувати, майте на увазі. Не треба їсти там кілограмами бананову шкірку, особливо якщо ви на дієті і хочете схуднути. Бананова шкірка також має калорії, друзі. Так, по продуктах розказав, по харчуванню розказав. Так, рухаємося, друзі, далі. Ще дещо хочу додати по цій тематиці. Перевіряв енергетичну цінність. Я кожного тижня перевіряю енергетичну цінність різноманітних продуктів, відносно того, чи співпадає вказане БЖВ, вказані білки, жири, вуглеводи з вказаною калорійністю на цьому ж пакуванні. І того тижня я тестував такі цукерки, виробник Рошен, глазуровані з желейним корпусом, покриті таким шоколадною глазур'ю, очевидно, шоколадом. Такі, одним словом, шоколадні глазуровані цукерки з желейним корпусом під назвою X-Mess Jelly Mix. Так, отож, в цій рошенівській продукції, згідно пакуванню, яке було на цих цукерках, калорійність на 100 грам становить 372 кілокалорії, з яких 74,7 вуглеводи, 1 грам білок і 7 грам жир. Калорійність, до речі, я порахував сам, вручну, на калькуляторі, і не співпадає ця калорійність на пакуванні, чітко не співпадає з тим, що я нарахував. Я нарахував трохи менше, а саме 365,8 кілокалорій, тобто майже на 6 кілокалорій менше. Друзі, це мій папуга, не звертайте уваги, він зараз замовкне. Але, можливо, виробник рахує якось калорій по-іншому, я не знаю. Але, що можу сказати, цукерки досить смачні такі, мені дуже сподобалось, я собі включив їх в цей читміл, що в мене був цю неділю, і, до речі, вага однієї цукерки 12 грам. Друзі, якщо вас цікавлять програми харчування, де буде чітко розраховано ваше БЖВ, ваша калорійність, звертайтеся, або програми харчування, або онлайн-ведення, буду з вами працювати, завжди будете мати ідеальну якість тіла, або таку вагу тіла, яку ви хочете, більше чи менше, чи підтримувати завжди в одному стані. Я, друзі, дуже добре в цьому розбираюся і сам цьому слідую завжди. Так, ще хочу вам дещо розказати про візові питання, можливо, хтось найближчим часом хоче телепортуватися до іншої країни, якщо буде мати таку змогу. Отож, український чоловік швидше за все втратить майже отримане австрійське громадянство. Чому? Тому що він відмовився співати гімн на церемонії, де йому мали видати австрійський паспорт. І громадськість, сприйняла цю ситуацію як небажання ідентифікувати себе як громадянина Австрії. Про це нам говорить сайт Schengen News. І що сказав Удо Ландбауер, віце-президент якогось там регіону Австрії, що кожен, хто відмовляється ототожнювати себе з Австрією, лише показує, що не готовий прийняти основні принципи нашої батьківщини, себто Австрії. Тому, друзі, якось так, якщо ви вже
вирішили зробити такий крок, здобути якесь інше громадянство, ви вже повинні підкоритися цьому. Якщо ви хочете стати громадянином цієї країни, зокрема Австрії, ви повинні, звичайно ж, заспівати цей гімн. А щодо Австрії, то наразі понад 15 тисяч осіб отримали австрійське громадянство у 2024 року. Згідно за даними Статистичного управління Австрії, загалом у період з січня по вересень австрійське громадянство отримало майже 16 тисяч осіб. П'ята частина з них народилась в Австрії, а майже 40% нових громадян, що становить 6133 особи, проживали до цього, народилися за кордоном. І більшість оцих натуралізованих громадян були громадянами Сирії. У порівняно з іншими національностями, сирійці становлять 17,5% від загальної кількості нових громадян. Далі йде Туреччина 10,5% і Афганістан посідає почесне третє місце або майже 8%. Як бачите, друзі, з інших європейських країн дуже-дуже мало натуралізованих нових громадян Австрії. Не знаю, чому Австрія проводить таку політику, не хоче, щоб в неї було більше, так би мовити, європейців з інших країн переселялися в Австрію. Не знаю, з чим це зв'язано. Думаю, багато хто би захотів стати громадянином Австрії, такої розвиненої європейської, соціально орієнтованої, можна сказати, країни. Так, рухаємось далі, друзі, про фільми. Отож, на тому тижні я переглянув такий дуже-дуже гарний, цікавий, прикольний фільм під назвою «Субстанція». Це жахи, фантастика, драма, все в одному. Виробництво Британія-Франція, фільм 2024 року. І так, це все пов'язано з антиейджингом. Саме тому я вирішив вам розказати про це, тому що це все про антиейджинг, дуже така нагальна проблема для людства, щоб не старіти, щоб бути завжди активним, молодим, рухатися. Отож, про що цей фільм? До речі, там знімалася Демі Мур в головній ролі, а її, другою героїною, другим її я була така актриса Маргарет Куеллі. Режисер француженка Коралі Фаржа. Коралі Фаржа, вона досить багато знімає, в основному до цього вона знімала, майже всі фільми її це якась фантастика або жахи. І про що ж цей фільм? Голлівудська зірка Елізабет Спаркл, саме так звати героїню фільму, залишилася в минулому. Хоч вона ще й веде фітнес-шоу на телебаченні, вже там не знати скільки, 20 чи 30 років, але керівництво вирішує її замінити на нову, більш молодшу, більш привабливішу. Вважає, що це вже ця Елізабет Спаркл втратила свою актуальність і треба, так би мовити, влити свіжу кров. От Елізабет Спаркл, себто Демі Мур, дуже-дуже сильно переживає за це. Це для неї така велика трагедія. Це фактично справа всього життя. Оце фітнес-шоу, там, чи аеробіка, чи як це називається, різні такі танці під музику по телебаченню. І вона, її, можна так сказати, відправляють на пенсію, і вона не знає, що робити, вона не може ніде себе знайти. Постійно їй дивиться на своє тіло, бачить, що воно вже трошки змінюється. Я б не сказав, що вона так дуже аж критично змінилася для її віку. Там їй, здається, 50 років чи скільки показують, що в фільмі, якщо я не помиляюся. Але менше з тим, і вона має такий, як би сказати вам, такий пригніченість моральна така, в депресію впадає, не знає, що робити. І тут їй випадково трапляється реклама такого нового експериментального лікарства, яке дозволить зробити її молодшою. Не знаю, чому саме так, з молодшою, красивішою, ідеальнішою. Не знаю, чому саме так в рекламі було вказано, тому що фактично, Отож, друзі, давайте так, якщо ви хочете подивитися цей фільм, то перемотайте трошки далі і не слухайте те, що я розкажу, тому що я трошки розкрию сюжет. Можливо, вам тоді буде не так цікаво дивитися цей фільм. Отож, в чому суть цього лікарства? Робляться заштрики, постійно треба робити заштрики, кожен день.
робиться заштрик і починається дуже сильно ділитися клітки, людські клітини в організмі. Там 2 ока з'являється, там все, одним словом, все починає подвоюватись після першого заштрику, який активує це лікарство. І після цього, якби з тіла людини, ну це вже я ж вам казав, фантастика жахів, так що це якби алегорія, можна так сказати. З тіла людини під дією цього лікарства виходить ваша нова особистість. Ну, звичайно, вона не є, так би мовити, вашою копією один в один. Там трошки інший змінений вигляд обличчя має, але якби, ну, фактично це ваше я, це ваш біологічний матеріал. Ну, якби це ви як, ну, родичі, я не знаю, як, ну, чи як це можна назвати, ну, дитина не можна це назвати, ну, якби це ваш біологічний двійник. Ось я підібрав на кінець слово. Це ваш біологічний двійник. І для того, і ви повинні постійно мінятися. Себто, один тиждень двійник активний, а ви, як оригінал, пасивні. Тобто ви десь собі там лежите, не можете рухатися, не при свідомості, а ваш двійник живе повноцінним життям. Після цього двійник має з вами помінятися, себто він вам робить заштрик, ви оживаєте, а він якби засинає. І наступний тиждень ви активна людина. В оригінала також частково якось там припиняються оці процеси старіння. Ну, не знаю, ну це, ну ще раз говорю, це якби експеримент, експериментальне лікарство, ніхто ніяких гарантій не давав. І повинно бути чітко слідувати у цій інструкції. Тобто, кожен день робляться заштрики оригіналу, і кожен день потрібно робити заштрики і собі, і копії. І не потрібно зловживати, робити більше заштриків, там, чи в копії забирати собі колоти, ну, чи оригіналу забирати в копії собі колоти. Одним словом, ви розумієте, чітка інструкція. Там один заштрик оригіналу, один копії, оригіналу, копії. Потім це все ви міняєтесь, якось там це активується. І так щотижня мінятися, і не можна бути більше, ніж тиждень. Наголошується, що ви, типу, одне ціле з цим своїм двійником. Ну, так трошки заплутано розказав. Ну, одним словом, я сподіваюся, ви зрозуміли. І що ж відбувається далі? Далі відбувається таке, що оця от біологічна копія вирішує собі, ну, я хочу бути ще молодша, там мені якісь нові контракти пропонують, там, щоб я більше шоу довше, я хочу довше бути в цьому, не хочу засинати десь там. І вона бере собі оці от лікарства, заштрики, що має колоти оригіналу, коли оригінал, так би мовити, в комі, додатково колить собі і якби продовжує собі, стає ще більш красивіша, більш молодша, рухливіша. А оцей от оригінал, він якби починає дуже-дуже сильно старіти, і потім, коли вона все ж таки міняється місцем з оригінал бачить, що в нього якась частина тіла постаріла дуже сильно, дуже страшно. І так це все йде по наростаючій. І чому, от, наприклад, Елізабет Спаркл не припинила цей експеримент відразу, як сталося перше таке от зловживання сторони біологічного двійника? Ну, загадка, невже вона думала, що цей от біологічний двійник стримається і не буде далі так робити? Вона могла в будь-який час це припинити, і якби так, там на якісь частини тіла в неї постаріли, але могла би вже далі більш-менш повноцінно жити. А так далі вона просто перетворилася, так би мовити, на якогось ходячого мерця, розумієте? Потім там всі ці всякі мутації різні пішли, потім вона вирішила все ж таки припинити цей експеримент і якби ввела вже оцей укол, щоб припинити двійнику, щоб припинити, потім зробила півукола, передумала, вирішила, що все ж таки нехай, якщо вона вже ходячий мертвець якийсь, можна так сказати, мрець по-українськи, ходячий мрець, можна сказати, то хай вже хоч цей оригінал, там якесь шоу ще далі буде вести, припиняє робити цей укол, Determination, і якби вколює знов її цей якийсь поживний цей укол. І там взагалі якась така страшна мутація пішла, якесь там подвійне чудовисько, якийсь мутант, навіть доктор Франкенштейн, це, напевно, взагалі якийсь був, так би мовити, красавчик відносно цього мутанта, що з'явився в результаті цих всіх заштриків. І
Ну, одним словом, друзі, фільм мені дуже сподобався, фільм бомбовий, фільм дуже цікавий. Звичайно, якщо ви не можете дивитись жахи, де оці от різні такі частини тіла, так досить гидко, можливо, досить гидко трошки дивитися. Але, друзі, ну, суть, ну, це так, можливо сказати, це ж все-таки боді-хоррор, тому це якби жанр такий, канон жанра такий, хоррор то хоррор, мусить бути трошки жахливо. Ну, одним словом, це фантастика, жахи. До речі, дуже-дуже мені нагадало фільм «Муху», особливо по спецефектам. І я потім читав рецензії на цей фільм. Говорили, що сценаристи, режисерка, взагалі от автори цього фільму надихались, до речі, цим фільмом. Шедевральний, до речі, фільм Девіда Кроненберга «Муха». Перший був фільм жахів, який я подивився на відеомагнітофоні в кінці, на початку, перепрошую, 90-х років. Дуже-дуже сильне враження на мене справа. До речі, якщо ви не бачили, рекомендую подивитися фільм «Муха». Це дійсно шедевр, можна сказати, канон класика фантастичних жахів. Девід Кроненберг, режисер. А в головній ролі, здається, знімався Джеф Гольдблум і Джина Девіс. Також такі гарні актори, мені подобаються. Про що ще говорять, що дехто питав режисерку, чи це про якби аналогія з Оземпіком, оце, що, до речі, оця от Кора Лафоржа, вона режисер і сценарист одночасно, вона і сценарій написала. Чи це вона мала на увазі про Оземпік, коли от про цей експериментальний унікальний препарат, субстанція, ну, робила сценарій. Вона сказала, що ні, але тема переплітається, і люди, які хочуть продовжити собі життя, які хочуть молодіти, не старіти, бути в гарній формі і колять Оземпік, ну це фактично, друзі, зрозумійте, що це безвихідь. Якщо ви нічого не поміняєте в своєму житті, будете колоти в собі, робити заштрик в живіт у цього Оземпіка, чи де його там роблять в живіт, наскільки я знаю. Ну, можливо, ви схуднете там якось частково на якийсь дуже-дуже короткий період часу, і то не факт. Тому що я знаю людей, які вже там, скажімо так, рік колять цей Оземпік, ну і в їхньому тілі, ну, ні вага тіла, ні композиція, яке пузо було, ну нічого не міняється, але не купляють, то колять. Ну навіщо це робити, не розумію. Друзі, це не допоможе. Основне – це рух, харчування, контроль калорійності, тільки це вам збереже молодість, дасть здоров'я, функціональність. До речі, можна аналогії про стероїди ще провести. Хто колить собі стероїди і хоче бути вічно молодим, друзі, якщо ви вже починаєте стероїди, ГЗТ, це треба робити на регулярній основі, не зловживати. Якщо раптом таке станеться, що по тій чи іншій причині ви не зможете це робити, ну, не знаю, якісь там побічні ефекти, там, чи не буде можливості купити, чи придбати, чи вколоти, чи як там, ви почнете дуже-дуже сильно старіти, прогресивно старіти. І якщо ви вже почали це ГЗТ, то це вже назавжди. Але я вважаю, що це треба тягнути до самого останнього моменту, коли вже дійсно без цього ГЗТ не можна буде обійтися. А так, якщо ви можете рухатися, можете контролювати калорійність, харчуватися нормально, цього не потрібно. До речі, цей фільм, от «Субстанція», взяв нагороду на Каннському фестивалі в 2024 році за найкращий сценарій. Все. Якщо не бачили, рекомендую подивитися. Бомба. Супер фільм, друзі. Так, традиційно декілька тез про рух та здоров'я. Адже спорт – це мотивація до реального життя. Відомий французький поет 19 століття Альфред де Мюссо сказав таку дуже-дуже гарну фразу, мені дуже сподобалось, хочу вам також сказати про неї. А саме, англійською мовою: Exercise can replace many drugs, but no drug in the world can replace exercise. А переводиться, на жаль, не знаю, він француз був, не знаю, як воно по-французьки, я знайшов цю фразу по-англійськи, як вона звучить. Перекладається вона так. Фізичні вправи можуть замінити безліч ліків, але жодні ліки у світі не можуть замінити фізичні вправи. Альфред Мюссо, французький поет 19 століття. Друзі, повністю погоджуюся. Супер актуально. Альфред де Мюссо молодець. Так, все, відповідаю на запитання своїх підписників. Так, перше запитання про защемлення м'язів. Що це таке, чому виникає, як позбутися? Защемлення м'язів
Це коли нерв стискається навколишніми тканинами. Себто нерви йдуть по м'язах, це так званий нервово-м'язевий зв'язок. І, до речі, багато хто помиляється, думаючи, що нерви є в міжхребцевих дисках в хребцях. Мовляв, защемило нерв, це все хребет, хребці, суглоби. Ні, друзі, ні в суглобах, ні в хребцях немає ніяких нервів. Нерви проходять по м'язах. А защемляються вони тому, що виникає спазм цих м'язів або навколишніх тканин якихось, і відбувається так зване оце защемлення нервів. А хребці, хребет, суглоби знаходяться в синовіальній рідині, завдяки якій відбувається оновлення цих суглобів хребців, завдяки якій ці синовіальній рідині вони живляться рідиною, білками, і там навіть немає кровоносних судин, перепрошую. Ну і як ви зрозуміли вже, нервів там також ніяких немає, тому міжхребцевий диск ніяк не може затиснути вам оцей нерв. До речі, синовіальна рідина, якщо ви не знаєте, це вода і білок, тому дуже актуально пити багато води і їсти достатньо білка в своїй калорійності. Отож, це спазм м'яза, це ніяке не защемлення міжхребцевих дисків, ніяке не защемлення нервів в цих міжхребцевих дисках. Це спазм м'яза. Він може виникнути від того, що ви довго не рухаєтеся, потім робите якийсь рух, цей рух досить невдалий, і ви собі спазмуєте м'яз. Спазмуєте оці нерви, що йдуть по м'язах, і ви відчуваєте біль. Також це може бути від якогось дуже незвичного навантаження, сильного, особливо якщо воно сильне навантаження відразу, і ще й незвичне, також може спазмувати м'яз. Або ви починаєте якийсь рух, такий не є розігрітий, якийсь робите велику вагу, і також може спазмувати м'яз. І що для цього зробити, як зняти цей спазм? Треба знімати спазм легким рухом, в тому числі в м'язах-антагоністах, в тому числі різноманітними розтяжками, зокрема, якщо це спазм в спині, антигравітаційними такими, розтяжками вверх ногами, побільше ходити пішки, адже завдяки, коли ви йдете пішки, відбувається розтискання міжхребцевих дисків, вони живляться синовіальною рідиною і оновлюються. На це може піти деякий час, але рано чи пізно цей спазм пройде. В мене за тиждень, другий, максимум третій, ці спазми, якщо десь якісь виникали, проходили. І фізичну активність, до речі, я не відміняв. Ніякими чудомазями не мастився. А от як дехто каже, що потрібно там полежати, не рухатися, чекати, поки воно пройде, на мою думку, друзі, це дичина. Ви що, інвалід, що не можете рухатися? Так, є деякий дискомфорт, але трошки, переборіть себе. Почніть якийсь невеличкий рух, зокрема в м'язах-антагоністах. Хоча б пішки ходіть. Не можна просто сидіти чи лежати і надіятися, що цей спазм сам по собі пройде. Може ще й навіть гірше стати, до речі. І, до речі, оцей спазм – це не просто так. Це є сигнал організму. Організм вам сигналізує, що в вашому житті, в вашій фізичній активності, взагалі в способі життя треба щось змінити. А от просто лежати і не рухатись, чекати, поки воно все пройде, швидше за все, що ви і так мало рухаєтесь на машині, там їздите чи сидите постійно десь за комп'ютером чи в офісі. І це не вихід просто. Це сигнал організму. Вам потрібно почати рух, потрібно почати рухатися. Хоча б трохи поступово нарощувати цю активність. Людський організм, він не пристосований для того, щоб сидіти і лежати цілими днями. Людський організм, він пристосований для руху. Без руху організм швидко старіє і вмирає. Йде дегенерація, зокрема дегенерація міжхребцевих дисків, дегенерація м'язів, дегенерація всього, друзі. І це не вихід, якщо ви хочете довго і якісно жити, тому вам потрібно рухатися. А навіть якщо ви якимось дивом у вас пройде оцей спазм від того, що ви не рухалися. Як тільки ви зробите знову щось таке аналогічне, якийсь такий незвичний рух, тільки десь щось невдало станете, зробите, сядете чи ще щось там зробите, відразу це все повернеться. Тому це сигнал від організму. Сигнал: припиніть той вид діяльності, припиніть таку діяльність,
недіяльність. Припиніть оцей спосіб життя, який ви зараз ведете, і щось змініть. Рухайтеся, друзі, рухайтеся. Адже, як вже я вам і сказав раніше, спорт – це мотивація до реального життя. Спорт – це реальний антиейджинг. Вкупі з харчуванням, звичайно ж, друзі. Це діє синергічно. Харчування і рух. Це справжній антиейджинг. Так, отож, думаю, ви зрозуміли відповідь на запитання про защемлення м'язів. Так, відповідаю на наступне запитання. Вітаю. Вітаю, Влада. Ви сказали, що ви не вживаєте фармакології. Було б цікаво почути, що ви вживаєте. Вітаміни, які скільки, можливо, ще щось. Так, друзі, я не вживаю ніякої фармакології, наразі не планую найближчим часом це робити. Вітаміни я вживаю простенькі, купляю собі Ундивіт, там перелік якихось самих мінімальний перелік різних вітамінів, здається, там є Б, С, Є, ще там якісь мінерали є, здається. Додатково також я вживаю вітамін Д періодами, кальцій додатково вживаю, додатково магній періодами вживаю. Ну і якби наразі в цей період свого життя отак от. Ну, креатин деколи вживаю, в якості такого, так би мовити, легального допінга для натуральних атлетів. Але досить небагато, суто, раніше я вживав і по 30 грам в день креатину, а зараз набагато менше, 5, можливо зараз почну 10, тому що, як я вже вам сказав, в мене трошки змінився наразі пріоритет, мені треба бути трошки сильнішими, можливо перейду на 10 грам. Але якби по вітамінах, по фармакології, можна сказати, аптечні, це і все, друзі. Я вже навіть і рибоксин перестав вживати останнім часом. Ну, ніякого дискомфорту не відчуваю, чудово почуваюся. Тому якось так. До речі, так, ще так друге відразу запитання, друге підзапитання в цьому запитанні. Дякую за різнопланову інформацію, яку ви вставляєте в своє відео. Ну і там я, до речі, оце відео, де я вперше сказав, що я один раз в день харчуюся. І от підписник Юрасик О3Т нікнейм задав мені таке запитання, підзапитання. Думаю, що ви знаєте, але все одно поділюся думкою про шкоду одноразового харчування. Маю приклад знайомої, які вирізали жовчний міхур, наскільки я зрозумів. Що я можу сказати? Швидше за все, що, мовляв, що ця знайома, наскільки я зрозумів, була на одноразовому харчуванні, і через це в неї сталися проблеми з жовчним міхуром, і їй вирізали жовчний міхур. Моя думка така, що, швидше за все, проблеми з жовчним міхуром цієї вашої знайомої, шановний пане Юрасик, почалися не тоді, коли вона почала одноразово харчуватись, так би мовити. Не думаю, що вона все життя харчувалася один раз в день. Швидше за все, там якісь обставини з нею сталися в її житті, що вона змушена була перейти на один раз в день харчування. Але я глибоко впевнений, що ці всі проблеми, що це одноразове харчування, це не було причиною проблем з жовчним міхуром. Швидше за все, причиною проблем з жовчним міхуром було те, що вона не рахувала калорії, білки, жири, вуглеводи, не зважувала чітко все перед використанням, пила мало води і вживала сіль. І взагалі, швидше за все, мало рухалася і не була в енергетичному балансі. Навряд чи вона вела активний спосіб життя, сумніваюся. Я, до речі, це і написав пану Юрасику, на що він мені відповів. Звісно, що ні, тоді вона такого всього не робила. Але сенс такий, щоб не було застою жовчі, потрібний її регулярний викид. Це рекомендація лікаря. Але я послухаю вашу думку в наступному відео, не виключаю, що ви знаю якусь нову корисну інформацію. Так, знаєте, як я вже і сказав, на мою думку, одноразове харчування не було причиною. Причиною було те, що вона не була в своєму енергетичному балансі, не рахувала калорії, пила замало води і, можливо, навіть їла занадто солі. І чому лікар не порекомендував їм, крім того, що треба частіше харчуватися, ще й оці чинники, рух, калорії і сіль, і водний баланс. Мені важко сказати, чому пан Юрасик озвучив тільки, що лікар сказав тільки, що треба більше разів їсти. Мовляв, тоді частіше викидується жовч. Так, друзі, якщо вже у вас виникли проблеми з жовчним міхуром, тоді треба, звичайно ж,
частіше харчуватися, щоб були регулярні викиди жовчі. Але крім того, треба також рахувати калорії, рухатися, пити побільше води і зменшити кількість солених продуктів в своєму раціоні. І потім поступово, на мою думку, можливо, під наглядом лікаря, якщо вас буде цікавити одноразовий режим харчування, тільки після того зняття цих всіх симптомів, як вас перестане турбувати жовчний міхур, тільки тоді, можливо, спробувати знову поекспериментувати з одноразовим. А так, лікар сказав, значить все, я не ваш лікар, тому слідуйте рекомендаціям лікаря. Проблеми з жовчним міхуром їжте частіше, але в мене ніяких проблем немає. Я їм один раз в день, повно енергії, не витрачаю зайвий час на готування, мене дуже прикалує. Повністю я задоволений харчуванням один раз в день. Просто я ж нікого не закликаю, щоб ви також так робили. Я ділюся своїм досвідом, ніяких проблем ні з якістю тіла, ні з енергією, ні з чим мене не виникає, ні з контролем ваги тіла. Один раз в день поїв, пішов спати, гарно заснув, інсулін працює, все гуд, все окей. Так, а щодо каменів в жовчному міхурі, то вони утворюються через порушення складу жовчі, що призводить до випадання в осад деяких компонентів, таких як холестерин, білок, кальцієві солі та жовчні пігменти. Основні причини виникнення каменів включають застій жовчі, це може бути викликано механічними перешкодами, спайки пухлини або функціональними порушеннями, тобто дискінезія жовчовивідних шляхів. Також це може бути причиною порушення обміну речовин, тобто причиною каменів може бути порушення обміну речовин, збільшення вмісту холестерину в жовчі, що може бути обумовлено надмірним вживанням продуктів, що містять холестерин. Як говорять медики. Я з цим не погоджуюся, тому що холестерин з їжі досить мало, ви його можете з'їсти відносно загального холестерину. Основна кількість, там більше, ніж 70% виробляється самим організмом. І якби якось так аж дуже-дуже суттєво вплинути, то що ви їсте, але, звичайно, якщо якось безмірно, не знаю, кілограмами їсти, цей холестерин, можливо, воно вплине. Але навряд чи ви їсте так багато холестерину, щоб він аж суттєво вплинув на вміст холестерину в жовчі. Швидше за все, що це є якісь або гормональні порушення, або застій, або порушення обміну речовин, або інфекції, до речі, печінки можуть бути, не інфекційні та запальні процеси в печінці можуть сприяти утворенню каменів в біліарній системі, наскільки розумію, це печінка, біліарна система. Також гормональні зміни, які я вже тільки що і сказав, у жінок це, наприклад, прийом естрогенів або якісь часті пологи можуть сприяти утворенню каменів. Також і, як говорять лікарі, вже традиційно, як вони не знають від чого, що це спадковість та якісь... Друзі, як лікарі не знають від чого це виникло, вони завжди вам скажуть, що спадковість. На мою думку, так. Спадковість тут найменший відсоток має у цих причинах. А більшість відсотків, більша відсоткова частина переважаюча. Це малорухливий спосіб життя, ожиріння, діабет, неправильне харчування, неправильний енергетичний баланс, надмірне споживання солі, мало білка в раціоні. Оце і є, на мою думку, основні причини утворення каменів в жовчному міхурі. Але аж ніяк не є причиною, що це ви будете один раз в день їсти. На мою думку, ні, друзі, це не є причина утворення каменів в жовчному міхурі. Так, друзі, все, сподіваюся, відповів якось так заплутано, сумбурно, але вже, так би мовити, вживу, як би мовити, наживо відповів те, що я думаю. Емоційно, так би мовити, сказати. Так, останнє запитання. У Фейсбуці мене запитав такий мій друг Андрій у Фейсбуці, нікнейм Андрій. Підкажіть, будь ласка, як вправа на гомілки може полегшити роботу серця? Бо я там викладав фото, де я роблю вправи на гомілки і сказав, що це позитивно впливає на роботу серця. Так, відповідаю. Гомілки
Загалом м'язи ніг і, зокрема, гомілки та робота серця мають дуже важливий зв'язок, особливо під час фізичної активності. Адже коли ви тренуєте м'язи гомілок, до речі, які будь-які інші м'язи, це сприяє покращенню кровообігу та загальної роботи серцево-судинної системи, перепрошую. Регулярні тренування м'язів гомілок можуть знизити навантаження на серце, оскільки вони допомагають підтримати здоровий кров'яний тиск. До речі, як і будь-які любі інші тренування любих інших м'язів, як я вже тільки що зазначив. Так, покращує ефективність, сприяє зміцненню серцевого м'яза, покращує ефективність і витривалість. Так, а от щодо конкретно гомілок, скажу вам конкретно щодо гомілок. Це під час тренувань м'язи гомілок допомагають перекачувати кров назад до серця, себто знизу вверх, що сприяє, знову ж таки, дуже гарному кровообігу і полегшує роботу серця. Тобто, коли у вас гомілки, ви працюєте гомілками, гомілки у вас такі в тонусі завжди. Це не значить, що треба працювати дійсно з ціль там накачати м'язи гомілок чи як. Просто от ви займаєтесь для здоров'я і обов'язково я рекомендую також тренувати м'язи гомілок. М'язи гомілок, ще раз скажу, допомагають штовхати кров знизу вверх, що дуже-дуже суттєво полегшує роботу серця. І, до речі, я говорив з декількома кардіологами, вони повністю зі мною погоджуються. А загалом же тренування м'язів гомілок, як, до речі, і будь-яких інших м'язів, але от зокрема м'язів гомілок є важливою частиною підтримки здоров'я серцево-судинної системи. Все, друзі, будемо на сьогодні завершувати. Сподіваюся, вам було цікаво, був радий з вами спілкуватися. Якщо вам було цікаво, було щось корисне, ви взнали щось нове, цікаве, корисне, обов'язково підпишіться, тому що мій канал дивиться тільки 30% підписників, а 70% дивиться людей, які не підписані на мій канал. Друзі, треба негайно виправити. Тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайк. Напишіть якийсь коментар, це буде мене мотивувати знімати в подальшому такі відео. Ну, а про всі зміни в своєму житті, що там далі зі мною може трапитися, чому я вирішив трошки збільшити свою калорійність і не слідкувати так дуже, не звертати так дуже увагу на вагу свого тіла, я про це все вам буду розказувати в наступних розмовних відео. Отож, друзі, до зустрічі в нових відео і пам'ятайте, ніякого старіння. Мені 53 роки, ви зможете так само. Ніякого, друзі, ніякого старіння. До зустрічі.